Всім привіт, мене звати Тато Justify, а це канал Брудна Стіна. Якщо ви дивитесь відео по Warhammer 40 000 і такі, мені дуже подобається Adeptus Astartes, от би і самому стати таким. І якщо у вас є таке бажання, то раджу вам подумати двічі, а можливо навіть тричі, бо створення космодесантника виглядає, м'яко кажучи, не дуже приємно. Якщо коротко, то космодесантниками не народжуються, їх створюють. Як зброю. Кожен кандидат поступово отримує понад 20 нових органів. Кожен із цих органів змінює окрему систему організму, поки людина перестає бути людиною. Думав записати шортс, але хронометражу виявилося на невеличке відео, тож поїхали. Але спочатку хочу подякувати за тепло прийняте відео про Гора. Дуже вам всім дякую, ви сонечки. За традицією хочу подякувати усім меценатам та спонсорам цього каналу, а також воїнам ЗСУ та Силам оборони України, які боронять нас з вами... Що це за бляха мушка? Це катушка. Також за традицією хочу подякувати спонсорам цього каналу тут і на платформі Buy Me a Coffee за те, що ви підтримуєте мій канал. Також хочеться подякувати Збройним силам України за те, що боронять нас кожну секунду та дозволяють мені записувати цей контент. Вони втомлені, виснажені, їм потрібна наша допомога, прямо як космодесантникам у цьому темному та жахливому всесвіті Warhammer 40 000. Ну і як завжди, ви зможете знайти посилання на банку Збройних сил України від Брудної Стіни. Ось тут долучайтесь. Ну а зараз саме час підписатись на канал, щось написати та щось натиснути, бо саме таким чином ви підтримуєте український YouTube. Це Брудна Стіна, і ми починаємо. Створення космодесантника складається з 3 великих етапів – відбору кандидата, фізичного перетворення, психологічного та бойового формування. Щоб створити одного Астартес, потрібні роки операцій, навчань та випробувань, і більшість кандидатів помирає ще до завершення цього шляху. Кожна капітула Adeptus Astartes самостійно відповідає за поповнення своїх лав. На відміну від Astra Militarum, де солдатів набирають мільйонами, космодесантники існують у надзвичайно обмеженій кількості. У галактиці налічується приблизно 1000 капітул, і більшість із них, згідно з Кодексом Astartes, підтримує чисельність близько 1000 бойових братів. Кожна втрата для капітули є відчутною, адже її не можна швидко компенсувати новим рекрутом. Створення одного повноцінного Астарта займає роки, а іноді і десятиліття. Саме тому пошук кандидатів ніколи не припиняється. Для більшості капітул їхній рідний світ або світи вербування є джерелом існування. Якщо капітула втратить можливість набирати нових рекрутів, із часом вона буде приречена на повільне вимирання, навіть якщо її генонасіння залишатиметься чистим. Майже усі кандидати – це хлопчики віком приблизно від 10 до 14 років. Генонасіння та майбутні імпланти повинні буквально перебудувати людське тіло, змінити кістки, м'язи, кров, нервову систему, внутрішні органи та гормональний баланс. Молодий організм набагато краще пристосовується до таких радикальних змін. Якщо ж фізичний розвиток уже завершився, шанси на успішну трансформацію різко зменшуються. Саме тому дорослі кандидати майже ніколи не проходять відбір. Відомі окремі винятки, але вони настільки рідкісні, що вважаються похибкою. Також варто додати, що у сучасному каноні прямо зазначається, що генонасіння Астартес сумісне лише з чоловічою гормональною та генетичною системами. Саме тому усі космодесантники – чоловіки, і це не якась там соціальна традиція імперіуму, а біологічне обмеження технології, створеної самим імператором. Але яким вимогам має відповідати дитина? Чи достатньо хлопчику просто бути сильним? А вже ж ні. Перед початком будь-яких операцій кандидат проходить складну перевірку. Апотекарії та сервітори тієї чи іншої капітули проводять аналіз тканин, крові та генетичної сумісності з конкретним геноносінням примарха.
Що таке це саме генонасіння, ми поговоримо трішечки далі. Одночасно оцінюється психологічний стан майбутнього рекрута, його здатність переносити біль, підкорятися дисципліні, контролювати страх та зберігати розум у критичних ситуаціях, які так само тестуються конкретно під кожного рекрута. І це логічно, адже його страхи, його переваги та слабкості мають бути відомі ще перед початком трансформації. Саме на цьому етапі відсіюється величезна кількість кандидатів. Навіть найталановитіший юнак може виявитися біологічно несумісним із генонасінням або психологічно непридатним для подальшого перетворення. Лише ті, хто успішно проходять ці перевірки, отримують право стати аспірантами, а згодом неофітами. Попри популярний стереотип, далеко не всі капітули набирають кандидатів з вмираючих чи депресивних світів. Втім, як ви знаєте з мого відео про Гора, подібні планети і справді високо цінуються. Постійна боротьба за виживання загартовує характер, вчить витримці та відсіює слабких ще до появи загону вербувальників. Однак не менш цінними вважаються світи вулики. Нижчі рівні цих гігантських мегаполісів є середовищем безперервного насильства, де виживають лише найжорстокіші та найвитриваліші з людей. Саме тому деякі капітули регулярно вербують молодь із банд, які заселяють подібні райони. Втім, існують також капітули, які набирають рекрутів із цивілізованих світів, або навіть одразу з кількох різних планет, якщо в цьому є мета. Є також флотські капітули, що не мають власного світу і збирають кандидатів під час своїх мандрів імперіумом. Тож таким чином універсальної системи набору не існує, і кожна капітула формує та зберігає власні традиції посвячення. Наприклад, для легіону космічних вовків це можуть бути смертельно небезпечні полювання та випробування. Аспіранти цього легіону перед рештою процесу п'ють щось похідне від генонасіння свого легіону, і ця процедура зветься Cannes Helix. Тож, попри отримання першого імпланта, вони залишаються аспірантами, доки не пройдуть це саме випробування. Криваві янголи випробовують кандидатів на Баалі, де вони повинні вижити в радіоактивній пустелі, перш ніж потраплять до фортеці монастиря. Окрім цього, в них теж є дзеркальний космічним вовкам ритуал під назвою інсангвінація, що відбувається в кінці процесу. Імперські кулаки відомі тим, що вербують навіть дітей-паломників Терри, які змалку живуть серед нескінченних черг до святих місць і щодня борються за виживання у величезному мегаполісі. А от ультрамарини навпаки відбирають найкращих юнаків із цивілізованих світів ультрамару, де цінується не лише фізична підготовка, а й дисципліна, освіта та здатність командувати іншими. Такі відмінності демонструють важливу особливість Адептус Астартес. Хоча всі капітули та ордени походять від легіонів Великого Хрестового Походу, кожен із них формує власні традиції та власний варіант майбутнього космодесантника. Те, що в одному ордені вважається головною чеснотою, для іншого може бути лише другорядною рисою або взагалі табу. Те саме і з капітулами. Якщо ви заплутались між капітулами, орденами та легіонами, я маю дещо пояснити. Легіон – це величезне формування космодесанту часів Великого Хрестового Походу та Єресі Гора. Кожен легіон походив від одного примарха і міг налічувати десятки тисяч воїнів. Після Єресі під час так званого другого заснування більшість легіонів розділили. Щоб жоден командир більше не контролював цілий легіон із десятків тисяч воїнів, лояльні легіони розділили на менші самостійні капітули, кожна з яких зазвичай налічувала близько 1000 космодесантників. Так, із одного старого легіону могли виникнути десятки нових капітул, які зберігали його генонасіння, символіку та частину традицій. Орден, у свою чергу, це вже ширше поняття для військово-релігійної організації або братства. У контексті космодесанту це слово іноді використовують неофіційно, але точним терміном для перекладу офіційної назви Space Marine Chapter є саме капітула, і саме про капітули надалі буде йти мова.
Повертаємось до створення космодесантника. Лише після завершення всіх перевірок і випробувань кандидат офіційно стає аспірантом, і саме з цього моменту починається його справжнє перетворення. Попереду на нього чекають роки операцій, гормональної терапії, імплантації нових органів, гіпноіндоктринації та безперервних тренувань. І для більшості цей шлях завершиться смертю ще задовго до того, як вони змогли б отримати право називатися бойовими братами. Як ви могли зрозуміти, перемога у випробуваннях ще не робить дитину космодесантником. Вона лише відкриває шлях до значно довшого і небезпечнішого етапу, під час якого капітула остаточно визначить, чи здатен кандидат пережити перетворення на Адептус Астартес чи ні. Після завершення відбору юнак залишає своє попереднє життя, і для багатьох це останній день, коли вони бачать рідне поселення, плем'я, родину або навіть планету, на якій народилися. Відтепер кандидат належить капітулі. Його забирають до фортеці монастиря, на бойовий корабель або іншу базу, де розташовані апотекаріон, навчальні зали та приміщення для підготовки новобранців. На цьому етапі кандидат зазвичай отримує статус аспіранта. Це ще не космодесантник і навіть не повністю сформований неофіт, а лише той, кому дозволили розпочати цей шлях. Він уже довів свою фізичну витривалість, силу волі або бойові здібності, однак найважливіші випробування все ще попереду. Тепер капітула повинна з'ясувати, чи сумісне його тіло з генонасінням і чи витримає його свідомість багаторічну перебудову. Фортеця-монастир є не просто таким собі штабом тієї чи іншої капітули. Це одночасно військова цитадель, храм, арсенал, навчальний комплекс, шпиталь, генетична лабораторія та сховище реліквій та різноманітних артефактів. У стінах монастиря можуть зберігатися обладунки полеглих героїв, зброя часів заснування капітули, записи про тисячоліття кампаній і запаси генонасіння, від яких залежить майбутнє всього братства. Для аспіранта, особливо якщо він походить зі згасаючого світу, племінного суспільства або нижніх рівнів міста Вулика, потрапляння до такої цитаделі стає зіткненням із майже незбагненним світом. Він уперше бачить велетенські зали, статуї давніх героїв, мовчазних сервіторів і самих космодесантників, які до цього могли існувати для нього лише в легендах. Воїни заввишки понад 2 метри, закуті в керамітові обладунки, здаються не людьми, а живими напівбогами, які крокують прямо ось тут, перед очима дитини. Проте для самих Астартес прибуття нової групи кандидатів не є якоюсь винятковою подією. Вони вже бачили сотні таких дітей і знають, що далеко не кожен із них доживе до завершення підготовки. Капітула не дозволяє собі прив'язуватися до аспірантів, доки ті не доведуть, що здатні витримати весь процес. Перш ніж розпочнуться операції, кандидат проходить новий цикл перевірок. Первинний відбір міг визначити, що він достатньо сильний, витривалий і психологічно стійкий, однак цього недостатньо. Апотекарії досліджують його кров, тканини, внутрішні органи, гормональний стан і генетичні особливості, які можна буде використати на користь капітули. При цьому навіть незначна аномалія може означати несумісність з майбутньою імплантацією. Цей етап надзвичайно важливий, адже генонасіння не є універсальним матеріалом, який можна безпечно вживити будь-якій людині. Організм кандидата повинен прийняти цілу систему штучно вирощених органів, кожен із яких впливатиме на роботу інших. Відторгнення одного імпланта може спричинити ланцюгову реакцію, зруйнувати вже проведені зміни та вбити аспіранта. Перевіряється не лише тіло. Капітула також оцінює психіку кандидата та його можливості засвоювати потрібні обсяги знань. Так, фізично придатний аспірант може бути відсіяний через нестабільність, неконтрольовану агресію або нездатність діяти як частина бойового братства. Центральну роль у створенні нового космодесантника відіграють так звані апотекарії.
Вони є не просто військовими лікарями, які лікують поранених на полі бою, вони поєднують обов'язки хірургів, генетиків, біологів, фармакологів та хранителей генонасіння. Від знань апотекарія може залежати не тільки життя окремого рекрута, а й саме продовження існування капітули. Під час кампаній апотекарії супроводжують бойових братів і вилучають прогенні залози із тіл загиблих. Про залози я розповім трішечки пізніше. У самій фортеці-монастирі вони контролюють вирощування імплантів, перевіряють їхню частоту, стежать за станом аспірантів і визначають час кожної операції. Вони повинні помічати найменші ознаки відторгнення, мутації або порушення розвитку, перш ніж ті стануть незворотними. Також варто додати, що у деяких капітулах процедура перетворення оточена складними релігійними обрядами. Хірургічні операції можуть супроводжуватися молитвами, літаніями та іншими ритуальними діями, що передаються між членами капітули протягом тисячоліть. Однак за цією сакральною оболонкою стоїть точна і надзвичайно складна медична робота. Помилка у дозуванні гормонів в часі імплантації або підготовці органа може коштувати кандидатові життя, та і сам орган буде остаточно втрачено. І тут ще невідомо, що для апотекаріїв гірше. Після прибуття до капітули аспірант більше не живе за звичаями свого рідного народу. Його попереднє походження поступово втрачає значення, він уже не належить родині, племені, банді чи державі. Його новою спільнотою стає капітула. І саме капітула замінить собою життя. Розпорядок дня аспіранта підпорядковується жорсткій дисципліні. Вони тренуються, вивчають бойові доктрини, історію імперіуму та традиції своєї нової родини. Вони опановують читання, письмо та мови, якщо не володіли ними раніше, знайомляться зі зброєю, основами тактики, правилами виживання та доглядом за спорядженням. Як я згадував вище, не кожен кандидат походить із цивілізованого світу, і тому деякі аспіранти до вступу в капітулу не можуть читати, ніколи не бачили складної техніки і не розуміють масштабів імперіуму. Інші ж могли бути вихованцями військових академій або представниками місцевої знаті, проте після початку підготовки всі вони повинні навчитися діяти за єдиними правилами. Таким чином, капітула поступово стирає різницю між племінним мисливцем, мешканцем підвулика та сином аристократа, формуючи з них членів єдиного братства. Імплантація органів, про яку ми набагато детальніше поговоримо в окремому розділі цього відео, не відбувається за один день. Процес розтягується на роки, оскільки тіло повинно пристосуватися до кожної нової зміни. Органи встановлюють у чіткій визначеній послідовності, а між окремими етапами можуть минати тижні, місяці, а інколи навіть роки. Деякі імпланти повинні розвиватися разом із природним ростом кандидата, а інші потребують попередньої гормональної підготовки або вже діючих імплантів. І саме тому юний вік має таке велике значення. Перетворення використовує природний розвиток організму, спрямовуючи його у зовсім неприродний бік. Кістки видовжуються і ущільнюються, м'язи збільшуються, склад крові змінюється, а нервова система поступово готується до взаємодії із силовим обладунком. Між операціями аспірант не відпочиває, він тренується, проходить обстеження, приймає спеціальні препарати та дотримується суворого харчового режиму. Паралельно з цим апотекарії капітули постійно стежать за розвитком як самого аспіранта, так і встановлених в нього імплантів. Якщо орган не приживається або починає працювати неправильно, програму можуть зупинити. У найгіршому випадку кандидат помирає, в інших випадках він виживає, але вже ніколи не зможе стати повноцінним Астартес. Доля тих, хто не завершив перетворення, залежить від капітули та самого характеру, так би мовити, невдачі. Частина кандидатів гине під час операції від ускладнень або через відторгнення імплантів. Інші виживають, але залишаються фізично непридатними до бойової служби. Такі невдалі рекрути не завжди знищуються або виганяються, як у міфах про Спарту. Якщо вони зберегли розум, відданість і здатність служити, капітула може використати їх як слуг, ремісників, зброєносців, працівників фортеці або членів допоміжного персоналу. Для них це означає довіру
вічне служіння братству, до якого вони так і не змогли і не зможуть повністю приєднатися. Варто додати, що більшість з невдалих аспірантів, чиї тіла виживають, капітули нерідко перетворюють на так званих сервіторів-аспірантів, які все своє майбутнє життя будуть служити як раби на благо капітули. Я не можу повернути тобі твою мету так просто, але я спробую. Можеш узяти мене з собою? Будь ласка, мені так самотньо. Єдина моя мета – служити. Я не можу служити, не можу продовжувати. Помилка. Милостивий імператоре, чому ти мене покинув? Я вже не такий справний, як колись. Я відчуваю, як розпадаюся. У мене немає мети. Немає мети. Немає мети. Немає мети. Я не можу бачити сни. Я знаю лише кошмар наяву. Частинки мого розуму вислизають. Будь ласка, допоможи. Будь ласка. А от тих, хто зберігає повноцінний розум і відданість, офіційно називають хатніми слугами капітули, і вони виконують більш звичну для нас з вами роботу. Проте не всі невдачі залишають людину придатною до служби. Пошкодження мозку, важкі мутації, психічний розпад або небезпечні наслідки відторгнення органів можуть вимагати остаточного припинення життя такого кандидата. У всесвіті Warhammer 40 000 милосердя має трішечки іншу форму від того, що ми з вами вважаємо нормою. Орден не може собі дозволити ризикувати генетичною чистотою та безпекою свого ордену, тому на цьому етапі аспіранти починають бачити справжню ціну перетворення. Один із товаришів може не прокинутися після операції, інший загине під час тренування, третій переживе імплантацію, але його організм почне руйнуватися через кілька тижнів. А якщо згадати, що ці процеси тривають місяцями та роками, між аспірантами формуються дійсно тісні дружні зв'язки. Втім, щоб не відбувалося, шляху назад вже немає. Заняття продовжуються, нові операції проводяться за розкладом, а місця загиблих залишаються порожніми лише до прибуття наступної групи кандидатів. Астартес не можуть дозволити собі перетворювати кожну смерть на тривалий траур, адже вся історія їхнього існування буквально складається з безперервних втрат. Для самих аспірантів смерть товаришів стає ще одним випробуванням. Вони повинні навчитися приймати втрату, не дозволяючи їй зламати дисципліну або волю. З часом це перетворюється у сформований психотип космодесантника. Бойовий брат може сумувати за загиблими, але не має права дозволити скорботі завадити виконанню обов'язку. До речі, самі терміни аспірант і неофіт у джерелах та традиціях різних капітул використовуються не цілком однаково. Зазвичай аспірантом називають кандидата, який пройшов початковий відбір і готується до перетворення. Неофітом він стає після початку імплантації та вступу до повноцінної програми підготовки капітули. Однак це не універсальне правило. Деякі капітули починають називати кандидатів неофітами майже одразу після прийняття, тоді як інші зберігають чітке розмежування між етапами. Особливо помітною ця різниця є в орденах та капітулах із власною системою організації. Наприклад, у чорних храмовників неофіти служать поруч із ініційованими, як їхні учні та зброєносці, тому цей термін позначає не лише медичний, а й конкретний бойовий статус. Для нашої оповіді аспірантом я називатиму кандидата, який пройшов відбір, але ще не розпочав незворотнє перетворення. Неофітом же буде той, чиє тіло вже прийняло перші імпланти і хто офіційно став частиною системи підготовки капітули чи ордена. Початок імплантації є межею, після якої повернення до звичайного людського життя практично неможливе. Навіть якщо кандидат не завершить процес, його організм уже буде змінений. Друге серце, перебудований скелет, змінений склад крові або інші імпланти не можна просто видалити і повернути тіло до попереднього стану. Відтепер перед неофітом існує лише кілька можливих шляхів.
Він може пережити операції, завершити навчання і одного дня стати бойовим братом, або залишитися неповноцінним слугою капітули, або ж загине та про нього ніколи не будуть згадувати. Попереду на неофіта чекають роки хірургічних операцій, гормональної перебудови, гіпноіндоктринації та бойового навчання. Його тіло поступово втратить людські обмеження, а свідомість буде пристосована до життя, присвяченого виключно війні. Але перш ніж розповісти про кожен імплант, потрібно зрозуміти основу всього процесу – генонасіння. Саме воно несе спадок того чи іншого примарха, визначає особливості майбутнього космодесантника і забезпечує капітулам та орденам можливість створювати нові покоління воїнів. Якщо запитати неосвіченого фаната Вахи, що саме робить космодесантника космодесантником, одні згадають друге серце, інші – силовий обладунок, надлюдську силу або десятки додаткових органів. І хоча все це дійсно є невід'ємною частиною Адептуса Астартес, жодна з цих відповідей не торкається справжньої основи. Насправді, космодесантник починається не з другого серця, він починається з генонасіння. Саме навколо нього побудована вся система створення Астартес. Без нього неможливо виростити жоден із додаткових органів, неможливо створити нового бойового брата, а значить і забезпечити майбутнє самої капітули. Генонасіння є настільки цінним, що під час найзапекліших битв апотекарії нерідко ризикують власним життям не заради порятунку пораненого космодесантника, а заради вилучення його прогенних залоз. Для стороннього спостерігача це може здатися жорстокістю, але насправді ж йдеться про виживання всього братства. Походження генонасіння нерозривно пов'язане зі створенням примархів. Задовго до Великого Хрестового походу імператор працював над проєктом, який мав стати вершиною його генетичних досліджень. Результатом цих експериментів стали 20 примархів – істоти, створені не лише як полководці, а й як генетичні архетипи майбутніх легіонів. Коли примархів було втрачено через втручання сил варпу, сам проєкт не припинився. Використовуючи вже отримані генетичні дані, імператор разом із науковцями та генетиками Терри створив систему, що дозволяла передавати окремі властивості примархів звичайним людям. Саме ця система і стала основою генонасіння. І тут важливо розуміти одну річ – генонасіння – це не кров примарха, не його органи і не просто фрагмент ДНК. Це надзвичайно складний біотехнологічний комплекс, створений на основі генетичного шаблону конкретного примарха. Його завдання полягає не в тому, щоб перетворити людину на копію примарха, а в тому, щоб керувати розвитком спеціально створених імплантів, які поступово перебудовують людський організм. Саме тому кожен легіон Великого Хрестового походу, а пізніше і кожна капітула успадкують особливості свого генетичного предка. Криваві янголи успадкували як велич Сангвінія, так і його трагічні вади. Космічні вовки несуть у собі спадщину Лемана Расса, ультрамарини Робута Гілімана, ну і так далі. І хоча всі вони залишаються Адептус Астартес, їхнє генонасіння не є однаковим, а відповідно і їхня природа. У багатьох статтях і відео можна зустріти твердження, що генонасіння – це окремий орган, але це не зовсім правильно. Генонасіння є живою біологічною тканиною, яку створив сам імператор. Його не можна виготовити на заводах чи клонувати в лабораторії. Саме слово генонасіння в офіційних джерелах використовується одразу в кількох значеннях, що і породжує певну плутанину. По-перше, ним називають увесь генетичний спадок конкретної лінії Астартес. По-друге, цим словом позначають біологічний матеріал, необхідний для вирощування нових імплантів. І лише по-третє, у повсякденній мові самих космодесантників словом генонасіння часто називають саме прогенні залози, хоча вони є лише однією з частин усієї системи. Саме тому дуже важливо розділяти три поняття – генонасіння, прогенні залози та імпланти.
Коли майбутній космодесантник проходить імплантацію, він не отримує єдиний готовий набір органів, який просто починає працювати всередині тіла. Більшість імплантів вирощується зі спеціальних біологічних зигот, живих тканин, кожна з яких містить інформацію про майбутній орган. Після імплантації вони поступово розвиваються, інтегруються з організмом і починають виконувати свої функції. Але самі по собі ці зиготи нічого не значать, їхній розвиток контролюється саме генонасінням. Воно визначає, як саме повинні сформуватися друге серце, озмодула, біскопея та всі інші імплантовані в майбутнього космодесантника органи. Кожен новий претендент на космодесантника отримає собі дві прогенні залози, так звані прогеноїди. Ці залози є своєрідними біологічними сховищами та інкубаторами. Протягом життя космодесантника вони накопичують і дозрівають в собі генетичний матеріал, необхідний для створення нових поколінь Астартес. Саме звідси походить новий запас генонасіння, але чому апотекарії ризикують своїм життям? Річ у тому, що під час бою головним обов'язком апотекарія є не лише порятунок поранених. Якщо брат загинув і повернути його вже неможливо, апотекарій повинен будь-якою ціною вилучити його прогеноїди. Причина цього доволі проста. Разом із загибелю космодесантника Капітула вже ж втрачає досвідченого воїна. Але якщо втрачено ще й його прогенні залози, Капітула втрачає можливість створити нових братів на основі цієї генетичної лінії. Саме тому в багатьох романах можна зустріти сцени, де апотекарії працюють буквально під шквальним вогнем, використовуючи свій нартеціум, особливий інструмент, призначений для швидкого вилучення прогеноїдів із тіла полеглого. Для якогось умовного піхотинця на полі бою це виглядає доволі моторошно, але для Капітули це священний обов'язок, бо якщо цього не зробити, то генофонд поступово виродиться та Капітула зникне. Не менш важливою за кількість генонасіння є його якість. Протягом 10 тисяч років після Єресі Гора окремі генетичні лінії почали поступово змінюватися. Одні мутації майже не впливали на боєздатність воїнів, тоді як інші ставали справжнім прокляттям. Саме тому кожна Капітула регулярно перевіряє стан свого генонасіння. Зразки надсилаються на Марс, де жерці Адептус Механікус досліджують їх на наявність мутацій, деградації або зараження. Якщо відхилення стають критичними, Капітула може втратити можливість брати участь у нових заснуваннях або навіть опинитися під пильною увагою Інквізиції. Для більшості Капітул чистота генонасіння є предметом такої самої гордості, як і перемоги на полі бою. Кожен космодесантник знає, що одного дня загине, але він також знає, що частина його спадщини продовжить жити. Генетичний матеріал, який він носив у собі роками, буде використаний для створення нових братів. Таким чином, кожне покоління Астартес буквально виростає зі спадщини попереднього. Це безперервний ланцюг, що простягається від сучасних Капітул назад крізь 10 тисячоліть історії до самих легіонів Великого Хрестового Походу. І саме тепер, коли ми зрозуміли, що таке генонасіння і яку роль воно відіграє, можна перейти до наступного етапу – першого імпланта, який отримує майбутній космодесантник. Навіть після успішного проходження відбору майбутній космодесантник ще дуже далекий від того, щоб стати Адептус Астартес. Генонасіння лише визначило, що його організм має шанс пережити майбутні перетворення. Саме шанс, а не гарантію, бо попереду на нього чекають роки операцій, безперервних медичних обстежень, гормональної терапії та психологічної перебудови. Саме цей процес і відбувається в одному з найважливіших місць будь-якої Капітули – апотекаріоні. Для сторонньої людини апотекаріон може нагадувати лікарню або дослідницьку лабораторію. Насправді ж тут зберігаються запаси генонасіння, вирощуються зиготи майбутніх імплантів, проводяться найскладніші операції, а також накопичуються знання, які окремі Капітули передають безперервно вже понад 10 тисяч років. Якщо фортеця-монастир є серцем Капітули, то апотекаріон можна назвати його утробою, де народжуються нові бойові брати.
За весь процес, як неважко здогадатися, відповідають апотекарії. Ви вже знаєте, що на полі бою вони відомі як воїни, що рятують поранених і вилучають прогенні залози із загиблих братів, але в мирний час їхня робота набагато складніша. Вони є хірургами, генетиками, біологами, ендокринологами та хранителями найціннішого ресурсу капітули. Саме вони вирішують, чи готовий аспірант до наступної операції, чи достатньо добре прижився попередній імплант, чи не почалося відторгнення тканин і чи не з'явилися ознаки небезпечної мутації, бо і таке у всесвіті Warhammer доволі часто буває. Важливо зрозуміти, що імпланти не лежать десь на полицях у готовому вигляді. Перед операцією вони проходять довгий шлях вирощування. Як я й казав вище, основою для цього є спеціальні біологічні зиготи, живі тканини, які містять програму розвитку майбутнього органа. Коли така зигота потрапляє в організм кандидата, вона не починає працювати миттєво. Навпаки, вона поступово розвивається, проростає кровоносними судинами, інтегрується в нервову систему та починає взаємодіяти з уже встановленими імплантами, якщо такі існують. Саме тому порядок імплантації є суворо визначеним. Наприклад, було б безглуздо встановлювати орган, який вимагає підвищеного кровопостачання, якщо організм ще не отримав друге серце або не пройшов необхідної гормональної перебудови. Інші імпланти взагалі не здатні нормально розвиватися, поки не завершиться ріст кісток чи м'язової тканини. Тобто таким чином кожен наступний етап спирається на попередній, утворюючи складний ланцюг біологічних змін. Не менш важливу роль відіграє гормональна терапія. Майже після кожної операції кандидат отримує спеціальні препарати, які стимулюють розвиток нового органа або допомагають організму прийняти його без відторгнення. Одночасно контролюється харчування, обмін речовин, склад крові та рівень фізичних навантажень. Організм перебуває під постійним наглядом апотекаріїв, адже навіть незначне відхилення може призвести до смерті або незворотніх мутацій чи каліцтв. Саме на цьому етапі більшість кандидатів уперше стикається зі справжньою ціною перетворення. Хтось не переживе анестезії, у когось почнеться агресивне відторгнення імпланта, інший організм просто не витримає гормонального навантаження тощо. Капітула не може дозволити собі підлаштовуватися під кожного неофіта окремо та змінювати послідовність процедур. Апотекарії не можуть ризикувати чистотою геноносіння заради якогось окремого кандидата. Тому якщо апотекарії приходять до висновку, що процес більше неможливо продовжувати, він припиняється незалежно від того, скільки часу вже було витрачено на підготовку. Втім, фізичні зміни – це лише половина процесу. Поки тіло неофіта повільно перебудовується, так само змінюється і його свідомість. Саме в цей період паралельно починається процес гіпноіндоктринації, складної системи психічного програмування, що поєднує гіпноз, медикаментозний вплив, нейростимуляцію та багаторазове повторення навчального матеріалу. Про це ми поговоримо детально трохи пізніше, але варто зазначити, що майбутній космодесантник не просто запам'ятовує нову інформацію. Значна її частина буквально закарбовується в підсвідомості, перетворюючись на рефлекси. Бойові доктрини, правила поводження зі зброєю, історія капітули, літургії, тактичні принципи та навіть окремі рухи поступово стають такими ж природними, як дихання. Усе це відбувається одночасно. Кандидат прокидається після чергової операції, проходить медичне обстеження, кілька годин проводить у тренувальних залах, потім вирушає на заняття з тактики або історії імперіуму, після чого знову повертається до апотекаріону на чергову процедуру. Такий ритм триває роками. І ось так поступово тіло і розум починають наближатися до того рівня, який дозволить людині називатися Астартес. Саме тому космодесантник не є результатом генетичного експерименту в класичному розумінні цього слова. Він не народжується сильним і не отримує свої здібності після однієї ін'єкції. Ну і тепер ми можемо перейти до найважливішої частини всієї системи – 22 імплантів, які поступово перетворюють звичайну людину на одного з найнебезпечніших воїнів у галактиці.
Першим імплантом, який отримує майбутній космодесантник, є вторинне серце. Саме з нього починається справжня фізична перебудова організму. До цього моменту кандидат уже пройшов відбір, численні медичні перевірки та підготовку, але його тіло все ще залишається людським. Вторинне серце імплантується в грудну клітину, де воно інтегрується в кровоносну систему і починає працювати разом із природним серцем. Додаткове серце створює резерв, який дозволяє організму працювати в умовах навантажень, недосяжних для звичайної людини. Після завершення адаптації два серця функціонують як єдина система. Під час звичайної діяльності вони підтримують стабільний кровообіг, але в бою або під час надзвичайних фізичних навантажень друге серце різко збільшує об'єм крові, що прокачується організмом. Завдяки цьому тканини отримують більше кисню, поживних речовин і гормонів, а продукти обміну швидше виводяться з м'язів. Саме ця особливість дозволяє космодесантнику довго підтримувати надзвичайно високий рівень фізичної активності. Біг у важкому силовому обладунку, блискавичні ривки, багатогодинний бій або перенесення величезних вантажів не призводять до такого виснаження, яке неминуче настало б у звичайної людини. Не менш важливою є його роль у виживанні. Якщо основне серце отримує тяжке поранення або тимчасово припиняє роботу, друге здатне ще певний час підтримувати кровообіг. Це не робить космодесантника безсмертним, але значно підвищує його шанси пережити поранення, яке для будь-якої людини стало б смертельним. Втім, саме по собі друге серце ще не робить майбутнього Астартес над людиною, воно лише створює фундамент, на якому будуватимуться всі наступні зміни. Організму тепер необхідно значно більше крові, а отже наступні імпланти повинні змінити її склад, зміцнити судини та перебудувати опорно-руховий апарат. Саме тому наступним етапом стає імплантація озмодули, органа, який почне змінювати сам каркас людського тіла, поступово перетворюючи звичайний скелет на основу майбутнього надлюдського організму. Озмодулу імплантують у ранньому віці, поки скелет ще продовжує рости. Саме тому капітули майже завжди обирають дітей та підлітків. Організм дорослої людини вже завершив формування кісток, а отже не здатний пройти повну перебудову, необхідну для створення космодесантника. А от діти – це вже інша справа. Після імплантації озмодула починає виділяти складний комплекс гормонів і факторів росту, які впливають практично на весь скелет. Кістки не просто збільшуються в розмірах, вони стають товстішими, щільнішими і за рахунок цього значно міцнішими. Змінюється навіть їхня внутрішня структура. Кісткова тканина накопичує більше мінералів, завдяки чому набагато краще витримує ударні навантаження, компресію та переломи. Саме озмодула відповідає за характерну статуру космодесантника. Поступово видовжуються кінцівки, розширюється грудна клітина, збільшуються плечі, змінюється форма таза та хребта. Усе тіло перебудовується таким чином, щоб у майбутньому витримувати вагу силового обладунку та значно більшу м'язову масу. Однак цей процес далеко не безболісний. Перебудова скелета триває роками і супроводжується постійним фізичним дискомфортом. Організм фактично створює новий каркас, а старі кісткові тканини безперервно руйнуються і замінюються новими. Саме тому молоді неофіти проходять регулярні обстеження, а апотекарії постійно контролюють розвиток скелета, бо навіть незначні відхилення можуть призвести до деформацій, які зроблять подальше перетворення неможливим. До завершення роботи озмодули зріст майбутнього Астартес значно збільшується. Залежно від генетичних особливостей та капітулей, більшість космодесантників досягає понад 2 метрів зросту, а окремі воїни можуть бути ще вищими. Проте головною зміною є не сам зріст, а міцність скелета. Саме він повинен витримувати силу, яку забезпечать наступні імпланти.
Якщо озмодула створює новий каркас організму, то біскопея відповідає за все, що цей каркас буде приводити у рух. Саме вона починає перетворювати звичайну людську мускулатуру на м'язову систему, здатну реалізувати потенціал космодесантника. Біскопею імплантують тільки тоді, коли скелет достатньо зміцнів. Вона розташовується в грудній порожнині і починає виділяти гормони та інші біохімічні регулятори, що впливають на ріст м'язової тканини у всьому організмі. На відміну від звичайного розвитку людини, цей процес не залежить лише від фізичних навантажень. Під дією біскопеї м'язові волокна збільшуються не тільки в об'ємі, а й у щільності. Вони стають значно сильнішими, витривалішими та швидше відновлюються після великих навантажень. Саме тому космодесант здатний розвивати силу, яка здається майже неймовірною. Він може працювати зі спорядженням, яке людина навіть не змогла підняти, а силовий обладунок перестає бути для нього непосильним тягарем і стає другою шкірою. Водночас змінюється й весь обмін речовин. Організм починає споживати значно більше поживних елементів, тому харчування неофітів стає надзвичайно калорійним і ретельно контрольованим, бо якщо енергії не вистачатиме, перебудова м'язової тканини може припинитися або пройти неправильно. Біскопея працює в тісному зв'язку з озмодулою. Нові м'язи постійно створюють навантаження на кістки, а зміцнений скелет своєю чергою дозволяє м'язовій масі і далі збільшуватися. Саме ця взаємодія поступово формує статуру, яку ми звикли асоціювати з космодесантниками – широкі плечі, масивна грудна клітина та величезна фізична сила. Після того, як озмодула перебудувала скелет, а біскопея почала збільшувати м'язову масу, людська кров уже не може повністю забезпечувати новий організм киснем і поживними речовинами. Гемостамен – це невеликий орган, який під'єднується до основної системи кровообігу і поступово змінює склад крові майбутнього космодесантника. Головна функція гемостамена, як можна здогадатися з назви, полягає у збільшенні кількості гемоглобіну. Завдяки цьому кров починає переносити значно більше кисню, забезпечуючи роботу збільшених м'язів, внутрішніх органів і двох сердець. Зміни також надають крові Астартес характерного яскраво-червоного кольору, проте роль цього імпланта не обмежується лише транспортуванням кисню. Він також контролює і регулює дію озмодули та біскопеї, не дозволяючи перебудові кісток і м'язів вийти з-під контролю. Без гемостамена нове тіло не змогло б нормально функціонувати. Збільшена м'язова маса швидко виснажувалася б, тканини страждали б від нестачі кисню, а робота двох сердець була б безсенсовою. Після його приживлення кровоносна система кандидата вже стає частиною єдиного механізму, у якому кожен попередній імплант підтримує дію наступного. Однак навіть покращена кров не захищає від втрати цієї самої крові під час поранення, тому наступний орган змінює здатність тіла реагувати на ушкодження і дозволяє майбутньому космодесантнику переживати сильні кровотечі. Орган Ларрамана є невеликим утворенням, схожим за формою на печінку і розміром приблизно за м'ячик для гольфу. Його імплантують у грудну порожнину та під'єднують до кровоносної системи. Там він починає виробляти особливі клітини Ларрамана, які постійно циркулюють у крові космодесантника. Коли Астартес отримує поранення, ці клітини з'єднуються з лейкоцитами і прямують до пошкодженої ділянки. Під час контакту з повітрям вони майже миттєво утворюють щільний шар рубцевої тканини, який закриває рану і різко зменшує крововтрату. За принципом дії вони нагадують людські тромбоцити, але такі, що працюють набагато швидше і можуть герметизувати значно серйозніші ушкодження. Знову ж таки, це не означає, що будь-яка рана космодесантника закривається без наслідків. Якщо в тілі залишається уламок металу, лезо або інший сторонній предмет, він може завадити утворенню повноцінної рубцевої пробки.
Крім того, орган Ларрамана не відновлює знищені тканини і не лікує пошкоджені внутрішні органи. Його завдання полягає насамперед у тому, щоб зупинити кровотечу та зберегти воїна живим до моменту, коли він зможе отримати професійну медичну допомогу. Космодесантник може продовжувати рухатись і битися після важких поранень, оскільки його організм майже відразу починає ізолювати пошкоджену ділянку тіла. Проте фізична витривалість не має значення, якщо воїн втрачає свідомість від виснаження, і саме цю проблему вирішує наступний імплант. Каталепсичний вузол – це невеликий орган розміром приблизно з горошину, який імплантують у задню частину мозку. Він впливає на циркадні ритми, мелатонін, потребу у сні та реакцію організму на тривале безсоння. Його функція особливо важлива для воїна, який може протягом багатьох днів вести безперервну кампанію, не маючи можливості нормально відпочити. Коли космодесантник не може заснути, каталепсичний вузол дозволяє окремим ділянкам мозку переходити в стан відпочинку по черзі. Завдяки цьому частина свідомості продовжує сприймати навколишнє середовище, тоді як інша частина тимчасово відновлюється. Фактично, Астартес може спати і залишатися насторожі одночасно. Втім, такий стан не замінює повноцінного відпочинку. Якщо позбавлення сну триває надто довго, ефективність мислення і реакції все одно починає знижуватися. Однак у нормальних умовах космодесантнику достатньо приблизно 4 годин сна на добу, а в надзвичайній ситуації він може залишатися активним близько 2 тижнів взагалі без сну. До речі, каталепсичний вузол не лише збільшує витривалість, він також дозволяє Астартес відпочивати під час тривалого спостереження у вилазках розвідки, допомагає в обороні позиції або багатоденних маршах. Вузол дозволяє працювати, не втрачаючи повного контролю над оточенням. Навіть у стані часткового сну воїн може прокинутися і відреагувати на загрозу значно швидше за звичайну людину. Після того, як організм навчився витримувати надлюдські навантаження, настав час зробити його менш залежним від якості їжі та води. У реальних бойових умовах космодесантник може тижнями перебувати далеко від ліній постачання, а єдиними доступними джерелами їжі можуть бути місцеві рослини, тварини або навіть запаси ворога. Для звичайної людини це часто означало б неминуче отруєння, але для Астартес цю проблему вирішує преомнор. Цей орган імплантують біля шлунка. Його головне завдання – діяти як своєрідна біологічна камера попередньої обробки їжі. Усе, що потрапляє до травної системи, спочатку проходить через преомнор. Там воно аналізується на наявність отрут, токсинів або небезпечних хімічних сполук. Якщо орган розпізнає загрозу, він або нейтралізує її за допомогою власних секретів, або ізолює небезпечну речовину, не дозволяючи їй потрапити до решти організму. Але це не означає, що він стає повністю невразливим до всіх видів отрут. Особливо потужні бойові токсини або спеціально створені хаосом біологічні агенти все ще можуть становити серйозну загрозу для космодесантника. Проте більшість природних отрут, бактеріальних токсинів та забрудненої їжі вже не є для нього серйозною проблемою. Ще одна функція преомнора полягає в тому, що він може викликати миттєве очищення шлунку. Якщо небезпечна речовина не піддається нейтралізації, орган просто примушує тіло позбутися її ще до початку всмоктування. Серед усіх імплантів Астартес саме омофагія є одним із найдивніших і найменш схожих на щось із біології. Саме вона породила легенди про те, що космодесантники можуть отримувати знання, поїдаючи своїх ворогів. І хоча це звучить як перебільшення, у каноні така функція і справді існує. Омофагія пов'язана з центральною нервовою системою та травним трактом. Після її повного розвитку мозок космодесантника отримує можливість аналізувати окремі складні білкові структури, які містяться в нервових тканинах інших живих істот.
Якщо Астартес споживає мозок або інші частини нервової системи, омофагія здатна витягти з них фрагментарну біохімічну інформацію. На практиці це означає, що космодесантник може отримати окремі уривки спогадів, сильні емоції, прості навички або загальне уявлення про пережитий досвід жертви. Варто зауважити, що це не читання думок і не повне копіювання пам'яті, бо отримана інформація часто уривчаста, хаотична та потребує правильного тлумачення. Проте навіть кілька побачених образів можуть виявитися надзвичайно цінними під час розвідки. Саме завдяки омофагії окремі капітули іноді проводять спеціальні ритуали після бою, поїдаючи частини тіл вбитих у бою ворогів. Вона також пояснює, чому деякі космодесантники здатні настільки швидко зрозуміти поведінку або наміри своїх ворогів. Попри свою незвичність, омофагія не є магічною здатністю. Вона працює лише з біологічними організмами, а її ефективність залежить від стану нервових тканин і часу, що минув після смерті істоти. Під час боїв космодесантникам доводиться діяти в задимлених містах, токсичних джунглях, хімічно забруднених промислових комплексах і навіть у майже безповітряному середовищі. Саме тому наступним етапом стає імплантація мультилегені. Цей додатковий дихальний орган розташовується поряд із природними легенями і виконує одразу кілька функцій. Передусім він працює як потужна система фільтрації. Повітря, що потрапляє до організму, проходить додаткове очищення від пилу, токсичних домішок і багатьох небезпечних газів. Якщо ж звичайне дихання стає неможливим, мультилегеня здатна тимчасово перебрати на себе значну частину газообміну. Вона дозволяє космодесантнику певний час функціонувати навіть у середовищі з дуже низьким вмістом кисню або під водою, використовуючи залишки повітря значно ефективніше, ніж людські легені. Ще однією важливою особливістю є можливість різко перекривати доступ шкідливих речовин до основних легень космодесантника. Якщо датчики силового обладунку або власні органи космодесантника виявляють особливо небезпечне середовище, мультилегеня допомагає мінімізувати ураження організму, доки воїн не залишить небезпечну зону або не перейде на автономну систему життєзабезпечення броні. Таким чином, після імплантації цього органа Астартес стає набагато менш залежним від навколишнього середовища. Після того, як організм майбутнього космодесантника навчився виживати в агресивному середовищі, настає час удосконалити один із його найважливіших інструментів – зір. Для цього імплантують окюлоб – орган, який впливає на розвиток і роботу очей. На відміну від більшості попередніх імплантів, окюлоб не створює новий орган. По суті, це мутація вже існуючих очей. Під його впливом змінюється структура сітківки, кришталика та зорового нерва. Очні м'язи стають точнішими, а самі очі починають набагато швидше адаптуватися до змін освітлення. В результаті космодесантник отримує гостріший зір, ніж будь-яка звичайна людина. Він краще розрізняє віддалені об'єкти, швидше помічає рух і майже миттєво пристосовується після переходу з яскравого світла до темряви. Саме тому Астартес здатні ефективно діяти в умовах, де звичайним солдатам довелося б використовувати спеціальні прилади нічного бачення. Окюлоб також забезпечує тісну взаємодію із силовим обладунком. Хоча значна частина інформації надходить через дисплеї шолома, саме вдосконалені очі дозволяють максимально використовувати можливості сенсорних систем броні. Однак навіть найдосконаліший зір не допоможе, якщо воїн втратить орієнтацію після вибуху або не почує наближення ворога. Саме тому наступний імплант змінює слух і роботу внутрішнього вуха. Вухо Лаймана відповідає не лише за слух, як можна подумати з назви. Його головне завдання – перебудувати всю систему рівноваги та просторової орієнтації.
Після імплантації орган інтегрується з внутрішнім вухом і нервовою системою. Він значно підвищує чутливість до звуків, дозволяючи майбутньому космодесантнику краще визначати напрямок їхнього джерела навіть у складній акустичній обстановці. У гулких коридорах космічного корабля, серед вибухів артилерії або в густому лісі Астартес здатен точніше локалізувати ворога, а значить має більше шансів вижити. Ще важливішою є його роль у підтриманні рівноваги. Потужні вибухові хвилі, удари чи різкі перевантаження можуть тимчасово вивести з ладу вестибулярний апарат космодесантника. Вухо Лаймана значною мірою компенсує такі порушення, допомагаючи космодесантнику швидко відновити орієнтацію і не втратити боєздатність, навіть після сильного струсу. Ця особливість важлива під час абордажних операцій, десантування та бою в умовах зміненої гравітації, де навіть короткочасна втрата рівноваги може коштувати космодесантнику життя. Анабіозна мембрана є одним із найменш помітних, але водночас одним із найцінніших імплантів Adeptus Astartes. Її головне призначення – зберегти життя космодесантника тоді, коли врятувати його звичайними засобами стає неможливо. Після активації мембрана вводить організм у стан, який можна порівняти з глибоким анабіозом. Усі життєві процеси різко сповільнюються, серцевий ритм падає до мінімуму, споживання кисню зменшується, а клітини переходять у режим максимального збереження енергії. У такому стані космодесантник може пережити надзвичайно тяжкі поранення, тривале перебування без їжі та води або навіть опинитися ізольованим на багато років. При цьому сам він не здатний довільно активувати цей процес. Зазвичай це відбувається автоматично, коли організм отримує критичні ушкодження та інші механізми вже не можуть підтримувати життя. Для зовнішнього спостерігача Астартес у такому стані майже не відрізняється від мертвого. Лише дуже уважне медичне обстеження дозволяє виявити, що життя ще зберігається. Саме тому апотекарії завжди ретельно перевіряють кожного полеглого брата перед тим, як оголосити його загиблим та витягти з мертвого тіла залози. Меланохром контролює роботу пігментних клітин шкіри і допомагає організму пристосовуватися до екстремальних умов навколишнього середовища. Під його впливом шкіра космодесантника набагато швидше реагує на інтенсивне випромінювання, високий рівень ультрафіолету та інші небезпечні фактори. Якщо організм опиняється під жорстким сонячним світлом або дією радіації, меланохром стимулює збільшення кількості захисного пігменту, завдяки чому шкіра стає стійкішою до ушкоджень. У деяких капітулах цей імплант працює настільки активно, що зовнішність їхніх воїнів змінюється дуже помітно. Найвідомішим прикладом є саламандри, у яких через особливості генонасіння меланохром взаємодіє з умовами рідної планети Ноктюрн, і у результаті їхня шкіра набуває насиченого чорного кольору. На відміну від саламандр, в інших капітулах робота цього органа менш помітна, але його захисна функція залишається однаково важливою. Космодесантник може значно довше перебувати під палючим сонцем, працювати в умовах високої радіації або діяти на світах із небезпечними кліматичними умовами, без серйозної шкоди для свого здоров'я. До цього моменту організм космодесантника вже здатний переносити величезні фізичні навантаження, виживати в агресивному середовищі та споживати їжу, яка для звичайної людини була б смертельно небезпечною. Проте всі ці процеси мають побічний ефект. В організмі накопичується значно більше продуктів обміну, токсинів і інших шкідливих речовин. Саме тому наступним імплантом стає оолітова нирка. Цей орган працює разом із природними нирками, значно збільшуючи ефективність очищення крові. Він прискорює виведення токсинів, продуктів розпаду, важких металів та інших небезпечних сполук, що можуть потрапити до організму під час бойових дій. Завдяки цьому космодесантник значно краще переносить отруєння, хімічне забруднення та навіть деякі види бойових отруйних речовин.
Олітова нирка також допомагає підтримувати правильний водно-сольовий баланс. Це особливо важливо під час тривалих маршів, дій у пустелях або інших середовищах, де вода є у дефіциті. Окрім сказаного вище, організм Астартес значно ефективніше використовує наявну в організмі рідину, що дозволяє довше уникати зневоднення. Разом із преомнором цей імплант робить травну і секреторну системи майже автономними. Космодесантник уже здатний отримувати поживні речовини з найрізноманітніших джерел і водночас ефективно очищати власний організм. Нейроглотіс значно розширює можливості смакових і нюхових рецепторів космодесантника. Після його розвитку язик, слизові оболонки та органи нюху починають працювати як складний біохімічний аналізатор. За допомогою смаку Астартес здатний визначити наявність багатьох токсинів, хімічних речовин і домішок ще до того, як вони потраплять у кров. Він може оцінити якість води, встановити, чи придатна їжа до споживання, а іноді навіть визначити окремі особливості місцевої атмосфери. Не менш важливим стає нюх. Космодесантник може розрізняти запахи набагато точніше за людину, виявляючи сліди крові, пального, вибухових речовин або присутності ворога. Таким чином, для досвідченого Астартес запах нерідко стає ще одним джерелом тактичної інформації. Разом із преомнором нейроглотіс утворює систему, яка дозволяє не лише нейтралізувати небезпечні речовини, а й виявляти їх ще до потрапляння в організм. Муканоїдна залоза є одним із найбільш незвичайних імплантів Adeptus Astartes. Вона виробляє особливий густий секрет, який за певних умов покриває все тіло космодесантника тонкою захисною плівкою. У звичайних умовах цей орган майже не проявляє себе, але перед виходом у вакуум, надзвичайно холодне середовище або інші смертельно небезпечні умови космодесантник може використати спеціальні хімічні активатори, що стимулюють масове виділення цього секрету. Утворена плівка не робить воїна невразливим до відкритого космосу, проте значно зменшує втрату рідини, захищає шкіру від різких перепадів температури та дозволяє пережити короткочасне перебування в умовах, які для людини були б миттєво смертельними. Разом із системами силового обладунку це ще більше підвищує автономність космодесантника. Муканоїдна залоза також захищає організм від окремих агресивних хімічних середовищ, ізолюючи шкіру від прямого контакту із ними. Проте її можливості мають межу, тому вона розглядається як додатковий рівень захисту, а не повна заміна броні чи герметичного спорядження. Одним із найвідоміших і водночас найбільш незвичайних імплантів є залози Бетчера. Це дві невеликі залози, розташовані у нижній частині ротової порожнини, які виробляють надзвичайно сильний кислотний секрет. У нормальному стані ця кислота не виділяється, проте за необхідності космодесантник може свідомо змішати секрет обох залоз, утворивши рідину, здатну швидко роз'їдати більшість звичайних металів, замків, кайданів та інших перешкод. Ця здатність використовується досить рідко, оскільки більшість бойових завдань простіше виконати за допомогою стандартного спорядження. Проте в ситуаціях, коли космодесантник позбавлений зброї або перебуває у полоні, залоза Бетчера може стати несподіваною перевагою. Не всі генетичні лінії мають однаково ефективну роботу цього імпланта. У деяких капітулах він функціонує повністю, тоді як в інших через особливості геноносіння його можливості частково ослаблені або майже відсутні. Усі попередні імпланти були створені для того, щоб зробити одного воїна сильнішим, витривалішим або пристосованішим до війни. Прогенні залози ж мають зовсім інше призначення. Вони майже не впливають на бойові можливості самого космодесантника, але саме від них залежить майбутнє всієї капітули.
Як я й казав вище, кожен Астартес отримує дві прогенні залози. Першу імплантують у ділянці шиї, другу глибоко в грудній клітині. Протягом багатьох років вони не виконують жодної помітної для самого воїна функції. Їхнє головне завдання полягає в іншому – накопичувати і дозрівати генетичний матеріал, необхідний для вирощування нового покоління імплантів. Саме тому прогенні залози іноді помилково називають генонасінням. Насправді ж вони лише виробляють і зберігають його. З часом кожна залоза накопичує достатню кількість зрілого матеріалу, який апотекарії можуть вилучити для створення нових імплантів майбутніх космодесантників. Перша прогенна залоза зазвичай дозріває приблизно через 5 років після імплантації, і якщо обставини дозволяють, апотекарій може вилучити її без загрози для життя бойового брата. Друга залоза дозріває значно довше, приблизно через 10 років. Саме її найчастіше отримують уже після загибелі космодесантника. Завдяки цій системі кожне покоління Астартес буквально породжує наступне. Капітула не може просто так взяти і виготовити нове геноносіння в лабораторії. Воно повинно пройти через організм космодесантника, дозріти в його прогенних залозах і лише після цього може бути використане повторно. Останнім імплантом класичного космодесантника є чорний панцир. Саме після його повного розвитку можна вважати, що фізичне перетворення завершене. На відміну від усіх попередніх імплантів, чорний панцир не є окремим внутрішнім органом. Це тонкий шар спеціальної біоінженерної тканини, який поступово розростається безпосередньо під шкірою, вкриваючи значну частину тулуба. Під час свого розвитку панцир формує численні нейронні вузли. Пізніше через ці вузли проходять спеціальні роз'єми, які стають видимими на поверхні тіла. Саме ці порти використовуватимуться для підключення силового обладунку. Коли космодесантник одягає силову броню, кабелі обладунку з'єднуються з портами чорного панцира. Після цього броня перестає бути просто важким захисним костюмом. Вона фактично стає продовженням нервової системи воїна. Рухи рук, ніг і тулуба передаються майже миттєво. Космодесантнику не потрібно боротися з вагою обладунку або думати про керування сервоприводами. Він рухається так, ніби це його власне тіло. Саме тому Астартес здатні бігати, стрибати і вести рукопашний бій у броні масою кілька сотень кілограмів із такою самою природністю, з якою людина рухається у звичайному одязі. Після завершення розвитку чорного панцира фізичне створення космодесантника вважається завершеним. Але це ще не все. Після повернення Робута Гілімана та багаторічної роботи архімагістра Белізарія Коула процес створення космодесантників був удосконалений. Так з'явилися Примаріс – нове покоління Астартес, яке отримало 3 додаткові імпланти. Магніфікат є штучним аналогом одного з органів примархів. Його головне завдання – посилювати роботу інших імплантів. Він стимулює вироблення гормонів росту, завдяки чому Примаріс стають ще вищими, сильнішими та масивнішими за звичайних космодесантників. Крім того, магніфікат прискорює розвиток інших органів і допомагає організму краще адаптуватися до всіх попередніх змін. Сухожильні спіралі являють собою особливі біоінженерні волокна, які поступово вплітаються в сухожилля та зв'язки. Вони значно збільшують їхню міцність та пружність. Завдяки цьому Примаріс здатні розвивати ще більшу фізичну силу без ризику розриву сухожиль або пошкодження суглобів. Цей імплант також покращує швидкість рухів і дозволяє ефективніше використовувати силу збільшеної мускулатури. Останнім новим органом є Белізарієва піч.
Це своєрідна аварійна система організму, яка активується лише в критичній ситуації. Якщо примаріс отримує смертельне поранення або зазнає надзвичайного фізичного навантаження, орган миттєво вивільняє величезну кількість гормонів і біохімічних стимуляторів. Це дозволяє воїну ще певний час продовжувати бій, навіть після ушкоджень, які за нормальних умов призвели б до втрати свідомості або смерті. Після завершення дії Белізарієвої печі організм часто опиняється на межі повного виснаження. Однак у вирішальний момент вона може забезпечити космодесантнику кілька додаткових хвилин бою, а іноді саме цього достатньо, щоб виконати поставлене завдання. Після імплантації всіх органів майбутній Астартес уже майже не нагадує звичайну людину. Його скелет, м'язи, кров, внутрішні органи і нервова система були перебудовані настільки глибоко, що він став новим біологічним видом, спеціально створеним для війни. Варто згадати, що деякі ветерани Астартес, а саме первородні Астартес, теж можуть пройти цю трансформацію. Процедура називається Рубікон Примаріс. Процедура доволі жорстока та прямолінійна. Тіло розкривають, серце штучно зупиняють, щоб безпечно імплантувати 3 додаткові органи Примаріс. Коли органи успішно імплантовано, тіло космодесантника, що тимчасово вважається мертвим, залишається розкритим, поки рани зашивають, а потім хірурги подають електричний розряд у серце, щоб змусити його знову битися. Проте навіть тепер він ще не є повноцінним космодесантником. Попереду на нього чекає не менш важливий етап – роки гіпноіндоктринації, бойового навчання та служби, які остаточно сформують із генетично вдосконаленої людини воїна Адептус Астартес. Імперіуму не потрібні просто фізично досконалі воїни. Йому потрібні бездоганно дисципліновані солдати, які зможуть століттями воювати без будь-яких сумнівів, страху чи втоми. Саме тому фізичне перетворення завжди супроводжується, так би мовити, промиванням мізків. Цей процес називається гіпноіндоктринацією. Попри поширене уявлення, це не миттєве завантаження знань у мозок, як у якійсь матриці. Людина не прокидається після однієї процедури і не починає автоматично знати все про тактику чи історію імперіуму. Ні. Гіпноіндоктринація – це довготривалий процес, що триває роками і поєднує традиційне навчання з глибоким психічним програмуванням та пропагандою. Під час спеціальних сеансів неофіта вводять у змінений стан свідомості. Далі, використовуючи гіпноз, нейростимуляцію, медикаменти та складні методики психологічного впливу, наставники капітули закріплюють у його пам'яті величезний обсяг інформації. Частина знань засвоюється звичайним шляхом через навчання, читання та практику, інша ж настільки глибоко інтегрується у свідомість, що перетворюється на інстинкт. Саме тому космодесантник не думає над тим, як правильно перезарядити болтер або зайняти позицію під час штурму. Для нього це такі самі природні дії, як для людини ходьба чи дихання. Також протягом багатьох років неофіт вивчає історію власної капітули, її традиції, бойові подвиги та генетичний родовід. Він знайомиться з історією імперіуму, великим хрестовим походом, єресю Гора та тисячолітньою боротьбою людства за виживання. Окрему увагу приділяють ворогам імперіуму. Майбутній космодесантник повинен знати сильні та слабкі сторони орків, ельдарів, некронів, тиранідів, сил хаосу та безлічі інших загроз, з якими йому доведеться зіткнутися у, якщо так можна виразитись, житті. Не менш важливою є БЗВП. Неофіт вивчає конструкцію та принципи роботи практично всіх основних видів озброєння, що використовуються капітулою. Болтери, мечі, важкі кулемети, лазгани, гранати – усе це він повинен знати не лише теоретично, а й уміти використовувати в реальному бою. Втім, навчання не обмежується особистою зброєю. Майбутні Астарте знайомляться з бронетехнікою капітули, десантними кораблями, винищувачами, системами зв'язку, тактикою штурму укріплень, веденням облоги, обороною фортеці і навіть особливостями космічного абордажу.
Космодесантник повинен бути універсальним воїном, здатним діяти майже в будь-яких умовах. Важливою частиною підготовки є також психологічне виховання. Капітула поступово зміцнює світогляд кандидата. Особисті амбіції, колишня належність до племені чи держави, навіть спогади про родину відходять на другий план. Центральне місце відтепер займають обов'язок, братство та служіння імператору. При цьому було б помилкою вважати, що гіпноіндоктринація перетворює космодесантників на бездумних автоматів. Вони можуть мати почуття гумору, сперечатися між собою, проявляти співчуття, захоплюватися мистецтвом або філософією, проте у вирішальний момент їхня дисципліна і відданість завжди переважають особисті бажання. Характер майбутнього космодесантника значною мірою формується і традиціями самої капітули чи ордена. Ультрамарини виховують майбутніх командирів і стратегів, криваві янголи приділяють велику увагу культурі та мистецтву. Саламандри зберігають тісний зв'язок із мирним населенням Ноктюрна, а космічні вовки підтримують звичаї свого рідного світу. Тобто, попри однаковий процес фізичного створення, представники різних капітул можуть дуже відрізнятися характером і способом мислення. Але теорія ще не робить воїна справжнім космодесантником. Наступний етап підготовки переносить його з навчальних залів на полігони та справжні поля битв, де всі здобуті знання вперше проходять перевірку. Навіть найдосконаліше тіло нічого не варте без практичного досвіду. Саме тому наступні роки життя неофіта присвячені безперервному навчанню та бойовій підготовці. Кожна капітула має власну програму навчання, однак її фундамент залишається однаковим. Майбутній космодесантник повинен навчитися воювати в будь-яких умовах проти будь-якого противника та практично будь-якою зброєю. День неофіта розписаний майже похвилинно. Фізичні тренування змінюються стрілецькою підготовкою, потім ідуть заняття з тактики, рукопашного бою, вивчення техніки або відпрацювання бойових сценаріїв. Після цього він може годинами аналізувати минулі кампанії своєї капітули, а ввечері знову вирушає на полігон. Особливу увагу приділяють стрільбі. Майбутній Астартес повинен однаково добре володіти болтером, пістолетом, бойовим ножем, гранатами та важким озброєнням. Його навчають стріляти під час руху, вести вогонь у повній темряві, швидко змінювати зброю та взаємодіяти з іншими членами відділення. Кожен рух доводиться до автоматизму, щоб у реальному бою рішення приймалися інстинктивно. Не менш важливим є рукопашний бій. Космодесантник не може покладатися лише на вогнепальну зброю. Його навчають використовувати бойові ножі, ланцюгові мечі, силову зброю та навіть власне тіло як смертельну зброю. Тренування проходять із максимальною інтенсивністю, а суперниками часто виступають інші неофіти. Поєдинки нерізко завершуються тяжкими травмами, але саме так формується майбутній бойовий брат. Окремий напрямок підготовки присвячений тактиці. Майбутній Астартес повинен не лише вміти стріляти, а й розуміти, чому саме потрібно діяти певним чином. Він вивчає штурм укріплень, оборону фортець, ведення міського бою, операції в джунглях, пустелях, арктичних регіонах, підземних комплексах і на борту космічних кораблів. Значна частина таких навчань проходить у спеціально створених полігонах, які імітують реальні умови майбутніх кампаній. Неофіт також поступово знайомиться з технікою капітули. Хоча далеко не кожен космодесантник стане танкістом або пілотом, усі повинні розуміти принципи роботи бронетранспортерів, танків, десантних капсул, літальних апаратів та систем зв'язку. Капітула розуміє, що у майбутньому будь-який бойовий брат може опинитися у ситуації, коли йому доведеться керувати технікою після загибелі її екіпажу. Однак ми з вами розуміємо, що жоден полігон не здатен повністю відтворити справжню війну. Саме тому більшість капітул не вважають навчання завершеним після закінчення теоретичної підготовки. Перед тим, як отримати місце в бойовій роті, майбутній космодесантник проходить ще один надзвичайно важливий етап – службу скаутом. Скаути є повноцінними членами капітули, але ще не носять силового обладунку.
Замість нього вони використовують значно легшу розвідувальну броню, яка забезпечує хороший захист, але не має сервоприводів і не потребує чорного панцира для повноцінного використання. Це робиться навмисно. Майбутній космодесантник повинен навчитися покладатися насамперед на власні навички, а не на можливості обладунку. Саме скаути виконують багато найнебезпечніших завдань. Вони проводять розвідку, проникають у тил противника, займають приховані спостережні позиції, знищують ворожих командирів і коригують дії основних сил капітули. Саме у таких операціях молоді Астартес вперше отримують реальний бойовий досвід. Служба скаутом може тривати роками. Увесь цей час досвідчені сержанти оцінюють не лише бойові навички, а й характер майбутнього брата. Важливо не тільки влучно стріляти чи вправно володіти мечем. Космодесантник повинен уміти приймати рішення під тиском, довіряти своїм побратимам і залишатися вірним обов'язку, навіть у безнадійній ситуації. Лише після успішного завершення цього етапу командування капітули визнає, що неофіт готовий приєднатися до бойової роти. Тоді він отримує повний комплект силового обладунку, власний болтер і займає своє місце серед бойових братів. Саме цей момент вважається справжнім народженням нового космодесантника. Попереду його чекають сотні кампаній, десятиліття служби, а для найвидатніших – століття безперервної війни. І навіть смерть далеко не завжди стає кінцем служби космодесантника. Якщо бойовий брат отримує смертельні поранення, але його мозок і частина центральної нервової системи залишаються життєздатними, апотекарії можуть провести надзвичайно рідкісну і складну процедуру. Рештки його тіла поміщають до броньованого саркофага, який стає ядром бойової машини, відомої як Дредноут. Але це вже зовсім інша історія. Ну а на цьому все, друзі, із шортсом я закінчив. Зараз саме час підписатись на канал, щось написати та щось натиснути, бо саме таким чином ви підтримуєте український YouTube. А якщо вам сподобалось настільки, що ви хочете підтримати мій канал фінансово, то ви можете це зробити тут на YouTube, ставши спонсором, або на платформі BuyMeACoffee, посилання на яку ви зараз бачите на моєму обличчі. Всі посилання я також дублюю у підписі до цього відео. Ну а на цьому точно все. Дякую всім, що додивилися до кінця. Мирного вам неба, слава Україні та смерть російським окупантам. Peace!